банківських перевізників, які не дозволятимуть проїзд за пенсійним посвідченням, складатимуть протоколи. Про це повідомили в міському управлінні транспорту та зв'язку. Чиновники кажуть, з 5 червня люди пенсійного віку вже офіційно виходять із карантинної самоізоляції, тому їх, згідно укладеного договору, водії приватного транспорту повинні возити безоплатно. Ті умови і дії договору з усіма перевізниками, які діяли до моменту карантину, вони будуть мати свою дію. Однак ми знаємо, що все ж таки постанова дозволяє здійснювати перевезення громадським транспортом виключно у місцях, передбачених для сидіння. Будемо здійснювати перевірки, приймати всі звернення і скарги від мешканців, реагувати. Відповідно, у разі порушення будемо накладати на перевізників фінансові санкції за порушення умов договору. Пенсіонери кажуть, приватні перевізники справді возять їх неохоче, навіть коли салон пустує. Тому намагаються дочекатися комунального транспорту. Приватні відмовляють пенсіонерам, то однозначно, бо я пару разів заходив, він каже, ні, я беру тільки ці. Таке. Нема ніяких цього повлаг, нічого. От я тільки хотів 26-й зайти, от, і мене не пустили. Сказав, що... А я сів у цій 55-й. В свою чергу, запевняють перевізники, пенсіонерів не брали у зв'язку із карантинними обмеженнями, адже ці люди у групі ризику. Громадяни нашої країни досягли 60-річного віку, тобто і пенсіонери в тому числі, вони знаходяться в подальшому на карантині, під час карантину. Тобто вони взагалі не мали б, не то що їхати в автобусі, не мали б навіть по вулиці ходити. Тому що це є група ризику людей, які можуть і нас заразити, ну і відповідно самі себе і так далі. Ми в збитках колосальних, я не знаю, як їхати далі, я не знаю, як далі працювати. Влада десь нас взагалі частково не чує, не розуміє. Нас обмежили кількості місць, нас всюди пообмежували, а ви везіть далі. Тобто, як нам існувати, поясніть. Коли автобус іде в мінусі, водії не то, що водії не хочуть працювати, вони не мають за що працювати і нема за що цю техніку утримувати. Яким чином далі існувати? В свою чергу у мерії категоричні. Обіцяють таки складати протоколи на перевізників, котрі відмовляються возити пенсіонерів. За перше порушення штраф сягатиме 850 гривень. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.